Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. А ми починаємо. Українська співачка Джамала відверто поділилася своїм досвідом спілкування з рідними, що залишилися в анексованому Росією Криму. Вона зазначила, що намагається обмежити зв'язок з ними, щоб не поставити їх під небезпеку. Джамала відзначила, що Росія фактично відрізала її від родичів, анексуючи Крим. За її словами, окупанти жорстоко придушують будь який опір на захопленій території і карають тих, хто протистоїть диктатурі Кремля, наприклад, відправляють у в'язницю. Тому співачка намагається мінімізувати спілкування з родиною. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Рідко, але спілкуюся. Бо на жаль, навіть автентичні кримсько-татарські музиканти, які приймали участь у запису, не хочу наражати їх на небезпеку. Ми усі розуміємо, що Крим у нас просто. Рідирує по кількості засуджених на 18-25 років. Це більше 250 ув'язнених, і на жаль, всі вони є кримськими татарами. Це дійсно наша біль, бо в Криму робиться супротив, сказала співачка. Артистка поділилася, що в Росії вона визнана посібницею тероризму та навіть оголошена у розшук. Тому зайвий раз намагається не дратувати окупантів спілкуванням з близькими. Я намагаюся зайвий раз не дратувати та не чіпляти, тим паче. Я і сама заарештована у Російській Федерації і оголошена ними у розшук в Інтерпол. На їхню думку, я посібниця тероризму, але справді я зайве раз намагаюся не спілкуватися зі своїми родичами, вказала Джамала. Нагадаємо, раніше Джамала виступила для українських військових. Співачка провела камерний концерт для поранених бійців, які проходять реабілітацію. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.